Дніпрі вшанували пам'ять загиблих автомобілістів і дорожників. У неділю – професійне свято транспортників. Напередодні цього дня працівники галузі зібрались біля пам'ятника воїнам-автомобілістам, які загинули у Другій світовій війні. Покладання квітів – це традиція. Біля монумента збираються вже 20 років поспіль. Цього разу прийшли з півсотні людей. В основному це ті, хто працює у транспортній галузі, представники АТП, дорожніх служб, профспілок та перевізники. Вони вшанували пам'ять полеглих хвилиною мовчання. Дякую. У Другій світовій війні я скажу, що я був водителем вездехода, возил пулеметчик. Обеспечили перевозки и личного состава, и боевой техники. Цей пам'ятник символізує то, що ми пам'ятаємо тих людей, які воювали, які загинули, які сьогодні воюють. Наші люди теж приймають участь в діях АТО. Ми і автомобілісти, і дорожники надають величезну допомогу тим людям, які знаходяться на сході нашої держави. І сьогодні ми ще, крім того, згадуємо тих людей, яких, на жаль, нема сьогодні серед нас.